Як вам так сказати, чекав того моменту, коли я залишуся наодинці у цій студії з прекрасною половиною людства, а саме з Наталі Кортесо, доброго ранку, Тетяною Котьолкіною. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, дівчата, так. По-перше, дякую, що ви розпочинаєте ранок у нашій компанії. Дякую. А по-друге, давайте поговоримо про конкурси краси. Так. Отже, згідно нашої інформації, конкурс краси для жінок віком від 40 років. До речі, якщо не помиляюсь, саме 40 років – це така найменша учасниця. Наймолодша. Так. І найстарша – 67. Так. Конкурс називається «Місіс Юкрейн Топ оф де Ворлд Класік 2021». Саме ну, так. Поїхали. Ну, в цьому році цей конкурс відбувався вперше. Uh-huh. Тобто «Місіс Класік Топ оф де Ворлд». Так конкурси проходять, я знаю, вже котрий рік. Uh-huh. Та жінки, та дівчата, вони розвиваються, і це дуже добре, тому що нема вже якихось таких шаблонів, рамок, коли ти вже мама, і сидиш вдома, і бабуся, uh-huh. і нічим не займаєшся. Це дуже добре. Тож ми так подумали з нашою командою, і вирішили, що треба робити такий конкурс, показувати красу жінки не тільки там зовнішню, угу. а ще й внутрішню. Тому що це не тільки про красу, це так. ще й про харизму угу. і про впевненість. Краса угу. починається зсередини, тому ми зібрали таку команду, яка згуртувала до себе угу. увагу для жінок усіх віків, усіх габаритів, усіх найкращих стосунків між собою та усіх проявів жіночності. Наша ціль – це найперше, це зробити красу доступною для кожного, для кожної так. українки. Ми знаємо, що українські жінки найкрасивіші. Ви це також знаєте, так? Ну, це підтверджено на власному досвіді, так. І краса не має віку, краса не має яких там параметрів. Так. Тобто ми не дивилися на параметри, ми дивилися на харизму і на подачу учасниць. У нас було більше 300 заявок, і ми, ну, нам було так тяжко, тому що кожна дуже гарна, так, дуже гарна, кожна дуже харизматична, але, на жаль, ми не можемо всіх взяти у цьому році, але так як ми будемо проводити кожен рік, тобто ці дівчата можуть прийти і далі, і надалі і приймати участь. В наступному році, у 2022-му, також буде проводитися конкурс краси. Так, звичайно. А чи є якісь плани на майбутній конкурс? Ви знаєте, 6 днів так, після конкурсу так, нас пройшло, ми трошки відпочиваємо. Ага. Тому що півроку ми готували навіть більше. І це дуже енергозатратно, тому що так, ну, цей конкурс перший, ми робили конкурси плас-сайз. Кожен рік вже там 4 роки. Так, давайте підряд. Поговоримо так, про плас-сайз. Це дуже актуальна тема зараз. Так, плас-сайз. Так. Тобто ми перші та єдині, хто робить такі конкурси в Україні. Так. Це Місіс Україн Плас-сайз Інтернешнл та Місіс Топ оф зе Ворлд Плас-сайз Україн. І ми проводимо вже 4-й рік. І у нас навіть був міжнародний конкурс 3 роки тому. Це був перший конкурс в Україні розміру плас-сайз, коли до нас приїхало 25 учасниць зі всього світу. І Сурінам, і Індія, і Латвія, і Літва, і Білорусь. О, такі дівчата, боже, це щось було неймовірно. А тепер хочеться анонсувати, що плас-сайз буде також регіональний відбір по найбільшим містам України. Так, і саме зараз проводяться ці кастинги. Наприклад, я із Одеси, тому я буду рекламувати Одесу. Так. У кінці липня буде плас-сайз Одеса, місіс плас-сайз. Жінки віком від 18 до 55 років. Найгарніші жінки. Так. України. Ми вас запрошуємо. В цьому році перший раз ми проводимо такі регіональні, у нас були такі національні. Всі розуміють, що плас-сайз – це для багатьох партнерів та людей, це, я дуже не люблю це слово, це не стандарт. І коли ти звертаєшся до партнера і кажеш, от, у нас такі гарні дівчата, у нас такий конкурс, давайте ж будемо працювати та показувати, що краса не тільки, там, вона не вимірюється в кілограмах ніяк. Вони кажуть, ой, ви знаєте, нас так щось от бентежить, слово «плас-сайз». Тобто бентежить. А що вас бентежить? Ви знаєте, для всіх плас-сайз це щось таке
Чи таке несуразне, я не знаю, коли ти сидиш вдома, нічим не займаєшся та постійно щось їсти. Але ми кажемо, що ми пишні та розкішні. От я пишна та розкішна. От чому ні? Ну, по-перше, дозвольте, я все ж таки зроблю вам комплімент. Ви неймовірно круто виглядаєте. Дякую. І я особливо, у мене є знайомі, дівчата плюс сайз, так я вам скажу з власного досвіду, що вони більш харизматичні, ніж от ті стандарти краси, до яких ми звикли. Так? Мені хочеться запитати все ж таки трішки історичного екскурсу, тому Давайте. Що в Україні ця тема була, ну, іноді навіть табуйована. Все-таки plus size, і трішки Україна не повспівала за основними трендами модніми. Так. Як народилася ідея створення такого конкурсу? А можна те, що сказати? Так. По-перше, Україна розвивається, її diversity fashion також розвивається. На стандартні краси, вони відходять на другий план і на перший план. Для мене це дуже добре, тому що відрізняється внутрішня краса. І саме з неї починається краса, яка проявляється ззовні. І конкурси Plus Size, це, по-перше, це про те, як може розкритися будь-яка дівчина. Саме дівчина, бо кожна жінка являється маленькою дівчинкою, яка хоче відчути себе принцесою, королевою, надягти ту саму корону і відчути себе перед оплесками глядачів, перед камерами найрозкішнішою. Так, і це прекрасно. От мені дуже подобається ваш посил саме про внутрішню красу. Краса з великим серцем. Це наш слоган. Так. І історія конкурсу Plus Size. Так, так. В основі лежить ось це саме внутрішня краса, наскільки я зрозумів. Ну, ця вся історія, вона почалася з мене, тому що я була моделлю Plus Size. І я почала шукати якісь, може, конкурси, щось таке. І коли я знайшла цей конкурс, я знала, що десь воно є. Воно десь є, і мене так. воно чекає. І тоді, коли я звернулася з приводу участі, вони мені кажуть, ну, організатори цього конкурсу, Тетяна, а може ви станете національним директором? Тобто ми шукаємо національного директора в Україні, який буде створювати національний конкурс от в Україні, тому що в Україні цього не було. І вони мені дали тоді 10 хвилин, щоб я от подумала. Я така думаю, стати мені королевою і поїхати представляти Україну, чи стати національним директором та відправляти українок та українську красу у світ. Я так подумала і вирішила, що для мене корона – це не головне. Моя корона вже не мені, вона з народження. Це безмежно мило. Це так мило, я не можу. І це круто. Так, так. Я вирішила, що стану національним директором. Почали ми готувати от з цього моменту, а потім мені кажуть, а може ви ще й міжнародний конкурс проведете в Україні? Для мене це було таке, вау, як, це така довіра, це щось неймовірне. Тобто воно почалося з того, що я хотіла показати на своєму, на собі, що, на прикладі, що краса, вона безмежна. Вона не вимірюється сантиметрами, не вимірюється кілограмами, вона вимірюється блиском в очах, великим серцем, посмішкою, тому що ми, дівчата, plus size та моделі, ми на подіумі завжди посміхаємось. Я кажу, дівчата, зняли ці фешн-фейси і все таке інше, вийшли, посміхнулися і пішли. Тобто ми такі, ми легкі, ми відкриті, і ми показуємо, що краса, вона здорова. Ми ж також за здоровий образ життя. Тобто у нас немає ніякої пропаганди, як кажуть, це пропаганда нездорового образу життя. Ні, ми займаємося спортом, ми ходимо на такі масажі, о, Боже, так. Це щось неймовірне. Нас так б'ють, щоб це було гарненько, підтягнуто. Тому що ми хочемо показати, що пласайз – це також і здоров'я, і добре, і гарне здоров'я. Так що ми займаємося собою. І з цього все почалося. А потім мені кажуть, а давай ти будеш ти організатором. І ми стартанули. Було дуже тяжко, тому що, як ви сказали, це було табу. Так, от якраз я хотів доповнити тим, які найбільші складності були от на початку. Складності вселити в дівчат віру, що вони можуть вийти, роздягнутися до купальників, до нижнього там білизни, вийти на подіум і не мати ніяких комплексів, показати от дівчатам, що вони гарні. Та також, звичайно, організувати це все, тому що партнери, вони не йшли на зустріч, тому що це було табу. Так. Вони гадали, що якщо вони будуть підтримувати конкурси Plus Size, це буде якось не дуже гарно на них впливати. Ну, репутація, все інше. Але коли ми провели 3 конкурси Plus Size,
Вони такі: «О, давайте працювати разом». Оце ага, от тобто було. Вони вже до вас тепер. Да, вони тепер, а я казала, кажу, от зараз ви мене не підтримуєте, так? А я вам докажу, що це гарно. І ми зробили перший бум, другий бум, третій. Це було неймовірно. І вони кажуть: «А ви знаєте, так, так, треба щось робити. Треба робити, треба працювати, треба йти до мети». Я дуже люблю нестандартні проекти. У мене є проєкт «Краса серця», він інклюзивний, там є дівчата і на візках, і паралімпійські чемпіонки, і дівчата всі в татуїровках, і дівчата і ВІЧ позитивним статусом. Вони всі гарні, і великі, і маленькі, і худенькі, і товстенькі, і темненькі, і світленькі, і навіть хлопці. І ми зробили такий проєкт, це було декілька років тому, ми вивели і дівчат пласас, і не тільки на Контрактовій площі, це був фестиваль толерантності. Біля більше 100 жінок, я їх роздягнула, клас. І ми вивели їх, і ми показали, що це гарно. І ви знаєте, були як негативні, так і позитивні відгуки. І це добре, коли люди спілкуються і розмовляють, і обсуждають, як то кажуть. Mm-hmm. Це дуже гарно, тому що з цього всього вже виходить якась істина. І ми своєю силою і бажанням показати цю гарну і цю красу, ми дійшли до того, що і в цьому році у нас був також і 40+ конкурс. Тому що ж ви знаєте, так, що дівчата 40+, 60, вони не можуть бути моделями. Ну як так не можуть? Вони не просто можуть бути, вони хочуть. Вони бути хочуть. Клас. Так, в нас були конкурсантки, яким вже добре за 60, і вони, і їх мрія це стати обличчям якогось відомого бренду. Вони хочуть розвиватися. Я, як ведуча цих проєктів, я можу сказати, що це найщиріші конкурси, з якими я мала участь працювати. І це така атмосфера всередині, коли кожна друг друга підтримує. Це неймовірно, правда. Тому що коли працюєш зі звичайними моделями, вони стараються, якби конкуренція. Так, ми кажемо, що дівчата, ви конкурентки, так. Але треба залишатися людиною. Треба от людиною. І коли ми розмовляємо з дівчатами, ви ж розумієте, це ж не два дня конкурсу. У нас спілкування із психологами. І підготовка з дівчатами. Я буду уточнювати одразу дівчатам по гарячим слідам. Спілкування з психологом, на що саме спрямоване? На те, щоб дівчата не стидалися свого віку, не стидалися того, що вони приймають участь. Вони дуже, ви розумієте, у цих дівчат це був перший такий шаг в житті. Так, етап у житті. Вийти на подіум. Вони, хтось, от знаєте, у нас переможниця, так? Галина Августін, вона не разу не була на подіумі. І перемогла. І перемогла. Отримала головну корону. Так, розумієте, це щось неймовірне, коли людина, яка вперше перед камерами, вперше на подіумі у своєму житті, в арт-об'єктах, які коштують сотні тисяч доларів, я не побоюся цього сказати, ми працюємо з гарними дизайнерами, з українськими, з зарубіжними, і вони також бачать потенціал у цих жінках. І ми розкриваємо, ми спілкуємося з психологом, вона розповідає. Отак, 25 жінок. Так. От вона от сидить і каже: «Як ви себе почуваєте?» Вона така: «Не дуже. Добре. Ну, добре, а давайте порозмовляємо». І ось 25 жінок. І Колективний сеанс. Це коли людина виходить з своєї зони комфорту. Якщо ти вийдеш із своєї зони комфорту, і ти відкриєшся, буде все гаразд. І наш психолог, ми нікого не ламаємо. Зовсім. Так. Ми настраюємо. І розкриваємо особистість. Да. Так, ну от ти от боїшся серед 25 жінок, так, от що сказати про себе. А ти вийдеш, буде 400 людей, так. 500, і ще по два глаза у кожного. І вони будуть дивитися, а софіти, а камери, а це. Ми працюємо, і не тільки психологи, у нас ще і постановки, і репетиції, стилісти, і прем'єрки, стилісти, візажисти. Така компанія працює, і у нас режисер, яка, ви знаєте, в рамках конкурсу у нас є день знайомств. І це не просто вийти і сказати: «Привіт, мене звуть Тетяна Котьолкіна, я учасниця». Вона повинна зняти відеовізитівку, ух ти, підготувати талант, якщо є. Ми так, ми не дуже давимо на таланти, тому що в когось вони є, в когось немає. Але дівчата, у кого немає талантів, вони просто виходили і розповідали гумористки.
Була така надзвичайна ситуація. Буквально на першому дні знайомств одна з учасниць розповідає про свою візитівку. Так. А після неї каже: "Це все, маячня, слухайте мене". І я прийшла сюди стати королевою. Її запитують: "Ви все маєте, у вас гарна сім'я, чоловік, у вас дім, собака і так далі, у вас бізнес великий. Що ви тут робите?" Вона каже: "Я хочу стати королевою для свого чоловіка". Вау. І в цей момент її чоловік виходить і каже: "Вона моя вже королева". Це було просто щось неймовірне. Я чесно кажу, у людей були сльози на очах, тому що такого не було ні жодного разу. Тобто дівчата, вони приходять не тільки, щоб отримати корону. Хтось приходить відчути цей драйв. Тому що ці емоції, ти потім будеш за ними дуже-дуже... Але це ж дуже... стрес одночасно. Стрес і драйв, і цього не вистачає. Наше життя, воно, знаєте, таке... Як дівчата справляються з цим стресом, з цим адреналіном? Тому ми їм допомагаємо, це правда. Так, да, ми допомагаємо. Наша команда, вона за кулісами, наш психолог, так, і наш стиліст, і всі-всі-всі, і ми настраюємо. І я, як організатор. Знаєте, я говорю, хочу подивитися концерт, а не можу. У організаторів багато справ, так? Так, так, так. І ми настраюємо. Вони так стоять: "Боже, ми так приймаємося, переймаємо". А ми так, спокійно. Там стиліст там підправив там прическу. Десь ставить на свої місця. Дизайнер підійшов так, а тут це. І так, все, йди. Ну, ми їх розламляємо. А так, може, трішки шампанського. І це буде гаразд. Показати. Жартую. Клас. Також перед проєктом є фотозйомка, професійна фотозйомка з стилістом, візажистом, яка розкриває потенціал тих самих дівчат, тих самих учасниць. І вони, коли вперше бачать себе на світлинах, вони бачать, шок, які вони неймовірні. Я вам скажу, що у нас була учасниця, яку вона завжди одягає класичне вбрання та плаття. І я не люблю стандартні конкурси. Наш конкурс не стандартний. Ми не одягаємо дівчат у пір'я, не даємо їм квіти, щоб вони фотографувалися. Наскільки я знаю, це мувітон уже наразі. Так, але це є. І конкурси вони... Я дивлюсь на світлини других конкурсів, вони... Так, вони там з квітками, там ще, а у нас йде фешн. Я кажу, ось тобі 67 років, от ти привикла, да, от одягати плаття, ми зараз тебе візьмемо і одягнемо у штани лакові. Wow. Вона говорить: "Каже, як, що, а що я скажу іншим?" Так, а тепер станьте. Ось, і ми одягли, у нас була учасниця, ми їх одягли в такий костюм, вона ніколи не носила брючні костюми, і вона, знаєте, вона так відчувала себе не дуже комфортно. Mm-hmm. Але перед нею був фешн-фотограф, так, стилісти, візажисти. Людина, це був наш партнер, яка допомагала по фотопозуванню. Mm-hmm. "Якщо в тебе не виходить нічого страшного, я тебе поставлю". Тобто ми допомагаємо. І вона після зйомки, вона ще не бачила світлини, вона така: "Мені не подобається, ні, цей костюм, не талії, нічого". Але коли вона побачила ці світлини, коли пішов така буря компліментів, тому що ми побачили її по-іншому, не класичну, без плаття, у класному фешн-костюмі, з мінімальним мейком, тому що краса вона ж не в макіяжі. Так, вона вже... Так, от як ти себе відчуваєш? Ми зробили їм, знаєте, такий нюдовий мейк. Ми навіть не волоси ми ніяк не укладали. Просто залишили ту зачіску, яка була. Ровні, так. Комусь за вушка, комусь просто убрали якісь там хвости, комусь ще. Тобто не було таких локонів, там, буклі, як це люблять. Такого не було. Віо таких от не було. Ми не накладували, такого не було. Ми хотіли, щоб все було гарно, натурально, та так, щоб було, воно було стильно. Я кажу, що наш конкурс – це про стиль. Це все було на фінальному шоу, коли вони мали бути королевами, і вони відчували себе королевами. Так. Можна на фіналі, можна нафарбуватися, ми робимо голівудських зірок. Але всі два місяці, котрі ми от працюємо, вони от такі натуральні. Тому що ми повинні побачити цю особливість, яка ось тут. Не отут, а ось тут. І тільки та королева, яка може це виняти і пройти цей шаг, зробити на зустріч, розумієте, королева, вона не та, яка носить корону ось тут, на голові. Королева, вона тут. Вона допомагає. У нас є так соціальний проєкт, і ми Охмади допомагаємо. От був День захисту дітей, і наші королеви приїхали, і майстер-класи з дівчатами, там, з дітками робили. І наша королева, яка от наразі отримала головну корону, як
я от зараз дізналася, вона закупила біля 500 соків для дітей. Тобто і вона цим не хизується. Угу. Ось королева. Королева – це та, яка не хизується, вона добре робить діла, яка вона надихає, вона несе цю красу, впевненість. І не кричить «Я королева!» Вона королева тут, вона це знає, це відчувається. Так. Я вас не надихнула, йдіть нас до конкурсу. По-перше, надихнула, по-друге, хочеться сказати так, мої ви прекрасні королеви, до самого поняття королеви ми підійдемо трішки пізніше. Наталія, ти хотіла ще сказати? Коли на фінал конкурсу приходять онуки, коли приходять сім'ї. Боже, як це мило. Так, розумієте, це відчуття, коли виходить та сама королева будь-яка, і її оплесками зустрічає її сім'я. Ось це найголовніша винагорода. Це вже перемога для неї. Підтримка. Слухайте, я вам скажу так, що це і для мене перемога, і для глядачів, тому що відчуваєш цю енергетику, цей посил, як ви підходите до організації. Є одне таке питання. Давай. Воно більше зв'язане не саме з конкурсом краси, а все ж таки більше з життям. От кажуть, що дійсно харизматичну людину, справжній талант можна виявити буквально там за 10 секунд. Так. Це правда чи ні? Це правда. Людина може сказати слова «привіт», вона може нічого подивитися і все. І все. Да, от так. Я на вас подивилася, все. Я можу сказати, що вийшло ідеально. Я вам, ми розповідаємо дівчатам, вони дуже переймаються, а як ми будемо там спілкуватися на дні знайомств, а що нам казати? На якій я кажу, мові? А на якій мові? Я говорю, дівчата, ви знаєте, чим відрізняється модель від топ-моделі? Чим? Вони такі, чим? Модель, вона гарна, вона вийшла на подіум, пішла, прийшла і все, і ушла. А топ-модель, вона також гарна, але вона вийшла із своєю енергетикою, без слів, без нічого. Вона отак от всіх звалила своєю енергетикою. Це ось одним тут поглядом. Лише погляд та енергетика. Топ-модель від моделі відрізняється енергетикою. І те, з чим ти виходиш. Ти вийдеш на подіум просто і пройдеш, чи ти вийдеш і закохаєш усіх глядачів. Ось ця от топ-модель, і ти запам'ятаєшся. Я кажу, ви можете сказати одне слово. Привіт. Клас. І все. Вийшла наша переможниця, вона сказала «Привіт, я така-така». І я от у тому році могла сказати, що я мама двох дітей. А наразі – і все. І показала відеовізитівку. Цього от вистачило, щоб клас. Перемогти. Також у нас професійне журі, яке відрізняє наших учасниць одна від одної, саме за рисами характеру, саме за рисами індивідуальності. І я впевнена, що їм дуже важко, бо кожна з 25 учасниць, вона особлива. Хтось – професійна мама, хтось професійний хореограф. Вони так. Там мікробіолог України провідний. Так. Тож дівчата такі. Тож так, от на ваше питання – вистачає одного слова – енергетики. Клас. І все. Я от все ж таки хочу, знаєте, так трішки дійти до істини. Давайте. Це питання, скоріш за все, саме з чоловічої точки зору. Угу. Дівчата по життю, так, вони, як правило, завжди можуть шукати в собі недоліки. Мало тих, які себе сприймають і люблять такими, якими вони є. От вашим дівчатам, ну тому що від 40 до 67 – це саме дівчата. Дівчата. Я вже переконався. Це так, дівчата. Маленькі дівчата. Так. Що дається найскладніше? Можна сказати російською одну фразу? Так. Нет предела совершенству. Так. Це саме те, як можна характеризувати наші конкурси. Не один, а саме проекти. Так. Тому найскладніше – це прийняти себе особливою, прийняти себе істиною та тим самим совершенством. Прийняти себе таку, як ми їх побачили, як ми їх одягнули, тому що їм некомфортно одягати те, що ми їм даємо. Не завжди, звичайно, дівчата, вони деякі знають ці там речі дизайнерів, але ми їх одягаємо так, як ми це бачимо. І їм дуже тяжко це прийняти, тому що вони не бачать себе в цьому. Але коли вони одягаються, там, бачать світлини і виходять на подіум, вони потім вже кажуть, а ви знаєте, ви були праві. Дуже тяжко прийняти так себе, як тебе бачать інші люди. Так. Не так, як ти звикла себе бачити там, у рожевому платі, як я вже казала. Так. Ось це дуже важко. Але ми, я не хочу казати слово «ламаємо», але я вже сказала. Ламаємо стереотипи. Так, да, ламаємо прекрасно. Стереотипи, так. Угу. І ми одягаємо, ми роздягаємо і показуємо, як це гарно. Як дівчат пласайс, так і дівчат від 40 років. Так. Ми вчимо приймати себе такою, яка ти є. І якщо в тебе є бажання стати моделлю,
Ти повинна прийняти себе так, як тебе бачить твій, ну, дизайн. Професійна команда. Так. А якщо ти не приймаєш, тобі закрита дорога далі. Угу. Тобто все ж таки ми приходимо до того, що у нашому житті, у житті жінки там або чоловіка, все ж таки важливу роль грає, як люди самі себе сприймають. Звичайно. Тому що якщо ти не будеш себе сприймати ось тут, тут тебе нічого не буде. Зовсім нічого. Зовсім. Прийняти можна, треба прийняти себе. А це треба розмовляти. Треба розмовляти з собою. Я також прийшла до цього всього завдяки спілкуванню з самою собою. Тань. Так. Є важливий момент. Давайте. Давай так. Як треба розмовляти з собою? Треба спокійно дивитися на себе, на яка ти гарна. Треба дивитися на себе з інших ракурсів. Треба розмовляти. От ти сидиш, ти кажеш, ну добре, от я от вважаю себе негарною. Ну хорошо, негарна. А що потім? От ти вважаєш себе негарною. А що потім? І тебе не будуть вважати гарною і інші люди. Uh-huh. Тобто, знаєте, як кажуть, я хочу змінити світ, uh-huh. щоб він мене прийняв. Ні, треба змінити себе. Uh-huh. І все навкруги вже зміниться. І тільки розмова сама з собою допомагає ось цьому всьому. Прийняття себе, полюбити себе. Ми не ідеальні. І це нормально, тому що нема ідеальних людей. Є я, є Наталі, вона також, в неї є комплекси. І в мене є комплекси, і у вас є комплекси. І це нормально. Так. Треба прийняти те, що мати комплекси – це нормально. І з ними треба працювати. Треба знаходити з цих якихось мінусів плюси. І тоді в тебе все буде складуватись якось так. Можна дещо доповнити. Ми колись в період університету мене не прийняли до конкурсу краси. Це було дивно. Так. І я кажу, дивно. Це було, і я мені це аргументувала тим, що я не підходжу, не формат і так далі. А я також змінилася за цей час, за ці роки, за цей період. Але я пообіцяла собі, що я створю такий проєкт, який буде розкривати жіночність. Саме жіночність. І коли я зустрілася з цією командою, ми знайшли відображення одне в одному, тому що вони мали проєкт, який відкривав серце, відкривав всередини. І тому я вдячна бути частиною цієї команди сьогодні і допомагати тим самим людям, тим самим жінкам, дівчинкам нашим розкривати себе. А також я хочу доповнити, що дуже важливий момент прийняття себе – це підтримка. Коли ти розмовляєш сам з собою, це надзвичайно гарно, це добре. Коли ти бачиш і любиш себе таким, як ти є, це добре. Але коли ти знаходиш відображення в людях, які тебе підтримують, які кажуть, що це добре, це гарніше, це так. краще тобі. І це краще, тому що ти так виглядаєш впевненіше. І ти розумієш, що це так. Правда. Клас. Саме цьому в нас велика команда, велика, дійсно велика команда професіоналів, які знають свою справу, добре її, надзвичайно добре її виконують і допомагають проявити найкраще. Ми надихаємо. Ти знаєш, я повністю з тобою згоден. І глядачі теж. Надихати ви вмієте. І максимально круто. Хочеться, знаєте, уточнити такий один момент. У кожного конкурсу є свої прихильники і є свої хейтери. Звісно. Як відноситись до хейту? Welcome. Це дуже добре. Коли нема хейтерів, нема успіху. Коли є хейтери, це успіх. У всіх, не у всіх є хейтери. Ну, в мене вже є. Тому я така успішна. Я тебе вітаю. А потім вони приходять на наші проєкти та піарять себе, та розказують, як тут добре, як тут гарно. Дещо не з найкращих сторін показується, але також роблять нам піар. Хейтери – це дуже добре. Коли розмовляють, обсуждаються, це вже успіх. І я зазиваю хейтерів, приходьте до нас, кажіть, розмовляйте. Це дуже добре. Ми дуже welcome для всіх. Давайте так. Я чоловік, і я знаходжуся у вашій компанії. І як вам? І це круто. Ну, це неймовірно круто. По-перше, ми вам бажаємо карколомного успіху. Дякую. Щоб було все просто ідеально. І я дозволю собі зараз зробити такий собі маленький конкурс наш ранковий краси для вас. Тому що я знаю, що вам є що сказати глядачам. Є що сказати жіночій аудиторії. І ви знаєте, welcome. Ви круті. Дякую. Ну, так. Наталі, скажи. Ми вміємо надихати саме вас. Ми чекаємо саме на тебе. Тому що ти найкраща. В тебе є корона, яка
носиться у тебе на серці. Я хочу її розкрити. Я хочу зі своєю командою, зі своєю підтримкою саме тебе розкрити цю королеву в тобі. А я запрошую дівчат прийти до наших революційних конкурсів, проєктів та не стидатися себе. Тому що ми розкриваємо. Розкриваємо як красу, так і серця. І ми надихаємо. І не треба боятися, що ти десь якась не така. Це не так. Якщо ти гадаєш, що ти якась не така, приходь до нас. І ти побачиш, що ти особлива. Так. Класно, що у вас руйнуються стереотипи. Так, ми руйнуємо стереотипи і шаблони. Ми не шаблонні. І цього ніколи не буде. Які ж ви неймовірні. Ну, серйозно, в мене не вистачає от слів, щоб повністю виразити всю ту енергетику, яка зараз панує у нашій студії. Проте я впевнений, я реально впевнений, що дівчата, які до вас приходять, вони просто в золотих руках. Так, це так. Прекрасно. Дякую. Дуже дякую тобі. Сьогодні у нашому ранковому шоу. Друзі, у нас у студії Наталі Кортес, ведуча проєктів, Тетяна Котьолкіна, генеральний директор конкурсів краси. І, дівчата, це було неймовірно круте інтерв'ю. Безмежно вдячний. І вам. Ви крутезні просто. Ми дуже раді, що ви були з нами цього ранку, цього дня, що ви переглянули це відео. Сподіваємося, воно було для вас корисним. А для того, щоб не загубити його і отримати ще більше корисної інформації, підписуйтесь на наш YouTube-канал «Правда тут». Ну і не забуваємо писати коментарі, бо для вас же, друзі, стараємося, ставимо лайки і обов'язково умикаємо дзвіночок. Thank you.